Жителі сіл Зозуленці та Виноградне формують великодні набори для своїх односельців, які захищають Україну. Після освячення ці пакунки повезуть на різні напрямки фронту. Складає продукти Надія Зозуля. Пасочка паскальна, бабка солодка, печиво, набір фруктів і перчик солодкий. М'ясні вироби в трьох видах – гірчиця, хрін закритий, масло, сир, цукерки солодкі 500 грам, писанки 4 штучки, хрін свіженький. У кожному пакунку – малюнки та листівки з великодніми привітаннями для бійців. Їх підготували місцеві діти. Великоднього зайчика намалювала 7-річна Анелія Дмитрієва. Дівчинка каже, її тато також військовослужбовець Збройних сил України. І хочу їм побажати мирного неба над головою, і щоб було все найкраще. Освячують великодні кошики для захисників священники Греко-католицької та Православної церков України. Ці пасхальні приношення – це є часточка цього дому, де воюють наші воїни. Вони, споживаючи пасхальні приношення, будуть розуміти, що ми намагаємося їх всіляко підтримати. Для того, щоб купити продукти для воїнів, жителі сіл Зозуленці та Виноградне зібрали 67 тисяч гривень, розповіла староста Зозуленського округу Надія Мандзюк. За її словами, сформували 52 великодніх набори. 24 для Виноградного, 28 – для Зозуленець. Їдуть вони по адресату. Є такі хлопці, що в нас вже є вдома, то ми їм додому піднесемо, а вони їдуть по адресату. Це Куп'янський напрямок, Донецький, Харківський. Передамо передачі матерям, які загинули. Я стою тут, у нас є, загинув житель села Зозуленці. Він був один з батьків і його матері, 21 рік йому. Ми його матері ми так само передаємо, так само ще один є, що помер, пропавши без вісті з Виноградного, то передаємо його родині. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.